Як зберегти тепло у будинку та заощадити електроенергію, перехожим розповідають працівники відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради. Працівниця відділу Наталія Плеканець каже, тема цікавить і дітей, і дорослих. Осінь приходить, новий опалювальний сезон, збільшуються платіжки за використання енергоносіїв, і наші люди думають, що ж зробити. Тому ми саме розказуємо, що їм зробити, щоб зменшити їхні споживання. Зацікавленим роздають буклети. Які є програми міські, які є державні програми, де можна залучити фінансування. Поряд в екобусі комунального підприємства «Спецкомунтранс» працівники другий день збирають відпрацьовані батарейки, акумулятори та інші шкідливі для довкілля побутові відходи. За вчора і за сьогодні ми зібрали 40 кілограм батареїв. Завтра віддихаємо, четвер теж віддихаю, п'ятницю завод зерно. Дні сталої енергії Хмельницькому, нагадаю, започаткували минулого року. Місто Хмельницький стали підписантами угоди мерів. Це європейська ініціатива, яка об'єднує муніципалітети по всій Європі, які намагаються зменшувати свої споживання енергоресурсів і зменшувати викиди СО2. Дні сталої енергії розпочалися в понеділок і триватимуть до п'ятниці включно. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.